Національний заповідник «Гетьманська столиця». Вітайте, ведучий свята Сергій Притула! І немає такої кістки, перелом якої завадив мені сьогодні приєднатися до свята разом з вами, друзі. Президент України Віктор Андрійович Ющенко. Віктор Андрійович, ви не повірите, вкусила бджола. Я родом із Сумщини. І коли часто їздив до мами з інституту через Конотоп, Батурин, я через вікна залазив у підвал цього палацу, який був недоглянутий, який був без штукатурки, без багатьох стін і з великою купою сміття. Потім йшли роки. І коли в 2005 році я мав честь очолити українську державу, зразу виникла мрія. Добре розуміючи, що українська нація часто мало інтегрована. Дуже часто нам бракує єдності. Дуже часто нам бракує цільності. Що для цього потрібно? Треба 3-4 обов'язкових речі. Національна мова, національна пам'ять, національна культура і національна церква. Якщо у вас є ці 4 речі, у вас може бути, не бути землі, території, але у вас обов'язково буде власна держава. І от ми почали відродження української пам'яті. І один із перших проєктів – це був Батурин. Коли я привіз, можливо, 30 дуже багатих українських людей у лакованих черевиках, зварили їм кашу, і я цим багатим людям сказав, дорожчої каші в своєму житті ви ще не їли. Ми приїхали сюди з одною ідеєю. Я показав їм розвалини Батуринського палацу. Давайте дамо один одному слово, що за 2 роки тут буде відтворений палац Кирила Розумовського. Це все відбулося. Для чого нам Батурин? 3 речі я закінчую. Річ перша. От уявіть собі, в 17-му, на зламі 19-му сторіччі, в оцих байраках, на схилі ріки Сейм, в Гончарівці, родилась унікально велика українська ідея – мати незалежну українську державу. Це тут Іван Степанович Мазепа дійшов до свого величавого проєкту – творення української незалежної держави. Тому було б прикро, що ми, країна, яка не так багато має таких місць, де родилися ідеї нашого суверенітету і незалежності, не відтворили. Для цього нам потрібний Батурин. Друге. Ми програли тоді проєкт Степана Івановича Мазепи. Але в цьому теж є уроки. Програли чому? Я пригадую ці рядки Тараса Григоровича Шевченка, який писав: «Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко, 3 крапки, за Богдана і за скаженого Петра. Кожний раз, коли Україна йшла на московський шлях, кожний раз, коли ми грали в суїзівку із Москвою, ми торили дорогу до українського рабства. І тому Батурин, навіть у цьому є приклад. Давайте не народжувати Кочубеїв, давайте народжувати Мазеп, і тоді в нас буде славна і вольна Україна. І останнє. Моя мрія була, добре розуміючи української нації, що ми різні, ми говоримо на різних мовах, у нас різна пам'ять. Ми ставимо пам'ятник Катерині II, Ватутіну, Жукову. Ми своїм не можемо поставити, але чужим ми завжди ставимо ці пам'ятники. Так от, моя мрія була, що кожна людина з різною українською свідомості, якщо вона приїде в Батурин,
пройде через браму цитаделі, хай вона гопник, хай вона малорос, хай вона хохол, хай вона новорос, хай просто ватник, байдужий, хай він зайде, пройде, проведе колеги Наталії Рібрової екскурсію, і він назад вийде українцем. От моя думка була, що тільки Батурин так успішно може клонувати українців. Тому я бажаю процвітання Батурину. Я бажаю процвітання, радості, щастя кожному із вас. Слава Батурину, слава кожному із вас і, безумовно, слава Україні. Спасибі, Віктор Андрійович. Віктор Андрійович, я вас, до речі, в Фейсбуці лайкаю, то взаємні лайки треба.